Михайлу 16. Хлопець вже другий рік навчає дітлахів бойовому ГПКУ. Громадська організація, яку він представляє на семінарі, займається патріотичним вихованням молоді. З лекцій планує більше дізнатися про історію своєї країни та передати здобуті знання своїм учням. Вишколюю справжніх воїнів, слідкую за гармонійним розвитком, щоб вони потрошку ставали справжніми захисниками вітчизни. Хочу дізнатися багато нового матеріалу, щоб потім з побратимами їм поділитись і покращувати свій рівень майстерності в спілкуванні з іншими людьми. Іван Гавраз 5 років жив в Росії. Втім, коли почалися бойові дії на Сході, разом з родиною повернувся до України. Ділиться, через те, що тривалий час проживав за межами країни, має прогалини в знаннях з історії. Ну, я планую тут дізнатися більше про історію України, так як, ну, на жаль, я мало її знаю. І розказати про тих людей, яких я побачу тут. Тут є цікаві дуже люди, з якими можна обсудити багато тем. Такий семінар в Україні відбувається вже всьоме. Цього разу зробили акцент саме на історії нашого народу. Організатори впевнені, перш за все, країні необхідні свідомі громадяни. В першу чергу, при вихованні військово-патріотичного молоді потрібно виховати в першу чергу свідомість, от, розуміння, ідеологічне, скажімо таке, бачення і почуття патріотизму із душі. От, а потім вже давати до руки зброю. Сьогодні ми робимо відкриття цього семінару. У нас буде сьогодні психологічний тренінг, у нас буде сьогодні презентація діяльності бойового ПК і перша лекція по історії козацтва. Триватиме семінар 3 дні. Лекції учасникам читатимуть викладачі університету імені Василя Сухомлинського. Наступний захід відбудеться у Києві. Тема – домедична допомога. Наталія Забазнова, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.